Друзі, ну а ми продовжуємо програму Prime Аналітика. Сьогодні я з вами Артур Журбенко. І зі мною в студії в цю годину вже буде громадський діяч Ольга Ходаковська. Вітаю вас. Доброго дня. Та Дмитро Тодоров. Добрий вечір, Дмитро. Добре. І найближчим часом говоримо про наступне. Закордонні поїздки Зеленського коштуватимуть вдвічі більше. Нардеп Олександр Ткаченко вважає ризикованим закон про мову. Кабінет міністрів України спростив доступ до надр. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук в ефірі телеканалу «Україна-24» заявив про недоступність ринку іпотеки. А щоб виплачувати відсотки за придбане житло, українцям потрібно торгувати або наркотиками, або зброєю. Бо в Україні завищені відсоткові ставки по іпотечному кредитуванню. На думку Гончарука, банки мають кредитувати максимум під 10%. Скандальна заява голови уряду вже викликала критику в соціальних мережах. Навіть якщо зараз говорити про ринок іпотеки, то він недоступний, тому що він дуже високий. Ну, тобто, я не знаю, наркотиками треба, мабуть, чи зброєю торгувати для того, щоб виплачувати таку іпотеку. Сьогодні це кабала. Ну, це неможливо. Шановні глядачі, вам нагадую, що ви можете долучатися до нашої розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Всі дзвінки повністю безкоштовні. Пане Дмитро, ну ви почули цю чудову репліку. Це цей прем'єр-міністр, який кричав, що саме в нас президент є профан і не розуміє нічого в економіці, і немає жодних якихось кращих порад, ніж торгувати наркотиками або зброєю для того, щоб заробити собі на житло. Як можна взагалі при такому прем'єр-міністрі виживати тоді? Ну, добрий вечір всім. Дело в тому, що виходить, якби... Сейчас премьер-министр затронул вопрос ипотеки, да, но на самом деле у нас в стране любые формы кредитования, они губительны, это любому человеку влезть в какой-то кредит, неважно, коммерческий, там, кредит на бизнес, на квартиру, опять же, это ипотека, это просто кабала, которую можно нести потом всю жизнь. То, что он провел такое сравнение, что людям нужно заниматься такими нехорошими вещами, чтобы на самом деле потянуть эту ипотеку, ну, как бы... Как должностное лицо он такого говорить не должен был. А как, по сути, если надо посмотреть как на обычного человека, то он вполне говорит ну, реальные вещи, потому что я не знаю, где нужно работать и кем, чтобы потянуть такие кредиты, потянуть такую, как бы, вообще такие процентные ставки и все остальное, учитывая то, что в мире, ну, в Европе, США совершенно это... В этом плане все более гуманно, конечно. Наоборот, государство поддерживает. Голова уряду дійсно повинен мати більше такі кращі поради для того, щоб наші люди могли розуміти взагалі, в яких сферах у нас крутяться гроші. А саме таке порівняння, пані Ольго, чому до такого порівняння звернувся саме прем'єр? Тут насправді дуже важко коментувати подібні заяви, так, від першої особи держави, яка відповідає повністю за всю національну економіку, за увесь комплекс. Очевидно, що тут потрібно ставити питання не про те, чим повинні торгувати там українці для того, щоб могли сплачувати відповідні відсотки за іпотеку. Тут потрібно підходити до питання зовсім з іншої з точки зору. Тут потрібно працювати над здешевленням відсотків по кредиту, над здешевленням грошей. І тут гарні маємо приклади. Країни Європейського Союзу, з якими ми межуємо, вони на сьогодні надають іпотечні кредити під 2-3%. В окремих країнах, зокрема країни Прибалтики, вони можуть собі дозволити навіть іпотечне кредитування під 1,5% річних. Тому, напевно, вони мають такі механізми здешевлення грошей для придбання нерухомості під заставу. Україна мала би, зокрема, це в першу чергу функція Міністерства фінансів і функція Національного банку України. Тому вони мали би пропрацювати ці механізми і запропонувати їх так само громадянам України. Але на превеликий жаль... уряду, щоб голова уряду взагалі орієнтувався. І... Очевидно, що так. Але на превеликий жаль, таких інструкцій, якихось чітких вказівок, на сьогодні ми їх не бачимо. Насамперед, я пояснюю це тим, що всі хочуть заробити якомога більше, і банківська фінансова система так само хоче заробити якомога більше, і прямо от сьогодні, і зараз. Закон її це дозволяє. Тобто зараз закон якось не регулює і не обмежує для того, щоб надавати якось такі доступні програми для кредитування. Чому саме от влада не дбає про це?
Ви знаєте, і це питання ще дуже насторожує у зв'язку із можливим відкриттям ринку земель. Тому що там нам так само обіцяють іпотечне кредитування під заставу земель, але під які відсотки це все буде здійснюватися, на яких умовах це буде здійснюватися. Тобто, якщо це так само буде працювати, як і працює там іпотека нерухомості, да, то зрозуміло, що українці вони потраплять в таку кабалу, що за рік-два вони просто позбудуться свого майна, яке вони заставили. В даному випадку на сьогодні заставляються квартири, офісні приміщення. На той момент спектр послуг і заставного майна розшириться ще й земельними ділянками. І так само поступово українці просто будуть втрачати ту свою нерухомість, свої об'єкти. Коли мова йде про квартиру, це наше житло. Коли мова йде буде йти про земельну ділянку, то це ще, крім іншого, це і об'єкт виробництва для виробництва і засіб виробництва. Так, так. Тому не тільки буде втрачено сама земельна ділянка як нерухомість, а буде втрачено і можливість основа ведення аграрного бізнесу для товаровиробників. Пане Дмитро, ви доповните буквально через хвилинку, тому що в нас є дзвінок від нашого глядача. Давайте ми послухаємо питання від глядача. Вітаємо вас. Ага, добрий вечір. Вас теж вітаю. Так, так, слухаємо ваше запитання. Моє запитання таке. Ну, от прем'єр-міністр предлагає брати, ну, там, під відсотки, 10-відсотковий кредит. Ну, а якщо от кредит дали такі, ну, там, 50-відсотковий кредит, а потім проходить і починають банки відбирати усю разну, то ну, недвіжимость, то що там машина є. У разі несплати, я так розумію, правильно? Ну так, да, да, в разі несплати. Дякуємо. Ну, ви хотіли, по-перше, щось доповнити? Ну, так? Я хотів доповнити в плані того, що тут же нужно обратить еще, знаете, на что, на вот ключевую фразу, кем должны, грубо говоря, украинцы работать, да? Мы помним все, когда мы выбирали президента Зеленского и новое правительство, то мы слышали лозунги о том, что будут создаваться рабочие места, будем бороться за то, чтобы эмигранты, выехавшие, как говорится, работать, там, батрачить за границу, что мы будем все силы прилагать, чтобы их вернуть на родную Украину. Но что мы видим по факту? Никаких рабочих мест не создается, промышленность уничтожается. Сейчас мы страну толкают только к тому, чтобы продать последнее. И при этом, при всем, рассказывают о том, что украинцам будет какая-то ипотека доступная. А вопрос возникает, зачем и на чьей земле, если вы все-таки все продадите иностранным этим, так, так, структурами людям. Да, зачем людям? Если они работают за границей, они будут там уже все покупать. И частково туда, да, полностью приезжать со своими семьями. И там, да, уже, и то, это еще, и я еще более-менее в городах-миллионниках как-то оно что-то движется. А посмотрите, что творится по регионам. Там катастрофическое население уменьшается. Там скоро вообще, ну, никого и ничего не будет. Пані Олено, ви трішки вже затронули тему, що можливі потім будуть конфіскації з боку кредиторів і саме і майна, як зараз це відбувається, про це і заявив наш глядач, захотів запитання, що йде досить можливо і доступне кредитування під 10% іпотека, але потім у разі несплати все ж таки це майно можуть забрати. І так само може бути і земля під залогом, яку потім забирають. Як взагалі, ну, чи є якісь у громадянина запобіжник, щоб і взяти кредит, і в разі якихось там змін сімейних обставин він не зможе виплачувати, залишити за собою право володіти цим майном? Ну, насправді ці запобіжники якраз мав би встановити уряд, він мав би їх напрацювати і гарантувати захист прав українця, українського інвестора, українського громадянина. Але таких запобіжників на сьогодні не пропонується. Якщо мова йде про сільське господарство і про земельну ділянку, то наразі лише пропонується створення фонду часткового гарантування кредитів для малих фермерських господарств, але потрібно врахувати, що цього фонду на сьогодні його не створено. Це лише йдуть розмови про те, що він має бути, яким чином він буде функціонувати, який буде статут цього фонду, яким буде його статутний капітал, які будуть інструменти на надані в його користування, в його розпорядження, теж нас наразі невідомо. Так, і коли ми говоримо про іпотеку, особливо от земельних ресурсів, земельних паїв, тут потрібно ще враховувати ще один фактор. А за якою ціною буде оцінена ця земельна ділянка? Якщо говорити про те, спираючись на оцінки Національного банку України, вони на сьогоднішній день, за їхніми експертними оцінками, те, що коефіцієнт ліквідності для земельних ділянок буде складати не більше 35%, це говорить, що земельна ділянка реально буде оцінена в 35% її реальної вартості. Знову ж таки, але якщо позичальник буде неплатоспроможним, то в нього заберуть повністю земельну
комунальну ділянку, яка, умовно, там вартує 10 тисяч доларів, але банк оцінив в 3,5 тисячі доларів, кредит видав на руки 3,5 тисячі доларів. Тобто це така... Так, знову ж таки, якісь своєрідні такі маніпуляції і махінації, чіткого прозорого механізму немає. А ми хочемо бачити якраз чіткий прозорий механізм, чіткі зрозумілі правила гри для того, щоб кожен, хто буде користуватися цим інструментом, щоб вони розуміли, на що вони можуть розраховувати, які ризики для них чекають і які запобіжники мали би бути встановлені для того, щоб мінімізувати ці негативні наслідки, які можуть бути. А в нас якраз є дзвінок від глядача зараз якраз на цю тему. Давайте послухаємо його. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Я з Вінниччини до вас дзвоню. Доброго вечора. Я до вас дзвоню. З Вінниччини. Ми вас чуємо. Я чую, іде мова про іпотеку, але нас більше як селян цікавить земля, яка, от ми говоримо, хіба створює нас банк державний, його він не створений. Нічого в нас по землі не підготовлено, а нас штовхають на те, щоб продаж землі. Яка продаж землі, якщо нічого немає, не створені ніяких банків? Дуже дякуємо, ви зрозуміли. Ви заганяєте в глухий кут. Дуже вам дякуємо. Ну, дійсно, для того, щоб відкривати ринок землі, для того, щоб були прозорі і зрозумілі умови, це одне із головних критеріїв – це відкриття створення саме банку землі. Ну, звісно. І я, наскільки розумію, закон про відкриття ринку вони вже повинні приймати, і він просто відтягується, напевно, тільки через те, що суспільні настрої поки що ще вони такі досить активні. Як тільки буде якась можливість, вони, напевно, зразу в Раді приймуть цей закон. А без банку землі взагалі це можливо? Ну, я скажу так, я не зовсім професіонал в цьому питанні. Я себе думаю, ну, как коллега, намного больше в этом вопросе разбирается. Но я считаю, что без банка земли, без полной регистрации всей территории, то есть, ну, насколько я понимаю, у нас в Украине достаточно большая территория, которая, собственно говоря... Не ведется же одного звіту. Да, не звіту, ничего. Не, ну, собственно говоря, я так понимаю, что и толкают это все... как можно быстрее для того, чтобы в первую очередь вот эту землю продать, которая не зарегистрирована, которая никак нигде не учтена и за которую, собственно говоря, не с кого и нечего спрашивать. То есть они просто поставят народ перед фактом. Вот эта территория, это уже в частных владениях. А мы понимаем, что такое частное владение. Это развязывает руки владельцу полностью, потому что это уже частная собственность. И уже можно будет... понести кримінальну відповідальність за її використання. Звісно, звісно. І вже можна вводити якусь частну армію, якусь охорону і не допускати туди нікого. Пані Ольго, дивіться, зараз якраз йде таке активне впровадження ОТГ по Україні. І саме вони повинні бути згодом балансоутримувачем всієї землі, робити повністю інвентаризацію своїх територій і землі. І тут якраз йде активне таке ініціювання все-таки з прийняття закону про відкриття ринку землі. Чи не буде конфлікту тут? Загалом конфлікт інтересів на певній території, на конкретній території, він може виникнути і, скоріше за все, що він виникати буде. Процес децентралізації з передачею земель за межами населених пунктів об'єднаних територіальним громадам, він у нас вже триває 2 роки. Але дотепер так і не всі територіальні громади отримали землі, які знаходяться за межами населених пунктів, до комунальної власності. Це було ще розпочато попереднім урядом. Нинішній уряд, нинішня влада, вони продовжують ті процеси, як загалом і всі реформи, які були розпочаті. Що ми там не говорили, по суті, що ми бачимо. Ми бачимо повністю все та сама. Так, ми бачимо, що всі ті попередні реформи, які були розпочаті, нинішній уряд, він просто їх продовжує. Це при тому, при всьому, що давайте згадаємо, як вони їх критикували. І всі лозунги якраз були, що... Вони критикували, вони били, що це все погано, що це все не так, але на сьогодні нічого нового, нічого кращого запропонувати вони так і не спромоглися, так і не змогли. І навіть не хочуть, а вони просто продовжують всі ці... Стосовно самих об'єднаних територіальних громад, то тут загалом би цей процес мав би супроводжуватися чіткою інвентаризацією земель повністю всіх, які є в межах територіальної громади, із наповненням державного земельного кадастру, внесенням і за формами власності, і за формами господарювання. І у нас потрібно враховувати, що у нас є землі різного цільового призначення. В межах територіальної громади можуть бути землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного виробництва, садівництва, городництва, але можуть бути земельні ділянки під забудовою, землі промисловості, землі, які не придатні для ведення товарного виробництва, але які можуть слугувати рекреаційними зонами,
які можуть використовуватися в інших цілях. Для прикладу, зараз досить популярними є встановлення сонячних електростанцій. Тому досить гарним прикладом є, якщо земельна ділянка, вона є малородюча, непридатна для ведення товарного виробництва з тим, щоб воно було рентабельним, цю земельну ділянку можна відвести і запропонувати інвестору для встановлення СЕС. Або якихось інших, там швидкоростуча верба, швидкоростуча торполя, які теж можуть посилити енергетичну незалежність нашої країни. Супер. Але над цим потрібно працювати. Це має бути чітка стратегія, чіткий план дій, і це має бути системна робота, послідовна робота. Знову ж таки, що ми бачимо на сьогоднішній день? Ті територіальні громади, які активно включилися в процеси децентралізації, вони проводять інвентаризацію земель, вони проводять її, до речі, своїми силами або в рамках різноманітних пілотних проєктів, і мають дуже гарні результати від того. Тому що, коли ми проаналізували наповненість бюджетів, бюджети, надходження до місцевих бюджетів після проведення інвентаризації зростає на 20%, тому що вони виявляють оці резерви, які є в межах територіальних громад. Так, але не всі громади об'єдналися. Ці процеси в нас ще є не завершені. Є взагалі територіальні громади, які на сьогоднішній день вони не хочуть об'єднуватися в силу різних причин, тому що вони є фінансово спроможними, для прикладу, і вони просто не хочуть, залежно по регіонах, так, як бути тут, як бути в цій ситуації, а їм землі в комунальну власність не передаються, тому що передаються лише тим громадам, які об'єдналися. Відповідно, ці територіальні громади втрачають і ПДФО, податок з доходу фізичних осіб, тому що ми знаємо, що згідно нинішнього законодавства, якщо об'єднана територіальна громада сформувалася, ПДФО йде до їхнього бюджету, якщо територіальні громади не об'єдналися, сільські, селищні ради, вони втрачають ПДФО. Тобто є різні такі речі на сьогодні, да, які треба вирівнювати, які потрібно, куди потрібно втручатися. І це має на себе взяти зараз держава, гарно проаналізувати всі ці речі, збалансувати відносини на рівні територіальних громад, для того, щоб всі територіальні громади, незалежно від того, об'єдналися вони, не об'єдналися, для того, щоб вони могли гармонійно, збалансовано розвиватися. Супер. Ну, ось розпочали ми від такої поради прем'єра Гончарука торгувати зброєю і дійшли до того, що якраз наш експерт нашій студії порадив дуже такі чіткі, класні поради для ОТГ. Ну, а давайте підемо до наступної теми. Витрати на закордонні візити президента зростуть вдвічі. Про це заявив у державному авіаційному підприємстві «Україна». Так, із державного бюджету на поїздки гаранта передбачається більше 64 мільйонів гривень. Торік на поїздки Зеленського передбачалося трохи більше 27 мільйонів. Ну, глядачам нагадую, що давайте долучайтесь до нашої розмови. Телефони ви всі бачите на своїх екранах. Вони всі дзвінки повністю безкоштовні. Друзі, пам'ятаєте, як президент Зеленський навіть Голобородько у своєму фільмі показував, що треба обов'язково зменшувати витрати на утримання там уряду, на утримання державного апарату, навіть перенесемо повністю всі державні установи за межі столиці. Те ж саме він обіцяв, вже будучи не актором і не президентом Голобородько, а вже коли став президент Зеленський. І бачимо, що тут вдвічі більше витрати якраз збільшуються. Де ці всі обіцянки, як і решта? Ну, видя, как со временем получается, что как бы Зеленский стал президентом за счет этого своего творческого потенциала, да, за счет этого фильма, ну, можно сказать, 90% сыграл роль именно вот этот сериал. Да, а на самом деле происходит то совсем другое. Да? Только недавно мы были свидетелями скандала безумных премий у правительства, которые они сами себе начисляют, там, главы этой Укрпочты. И тут следующий шаг, что ну, Зеленский решил, так сказать, увеличить себе бюджет своих поездок. На перелет. Да, хотя куда он собирается ездить, зачем, ну, пока еще непонятно. Ну, в Оман, кажут, на разные встречи. Ну, наверное, да, может быть, действительно, может, там он себе еще одно представительство. Ну, понимаете, как, если мы в Украине все-таки, ну, не дай бог, конечно, все продадим, то, скорее всего, уже без разницы будет, куда ездить. Кто, куда ездить и о чем вообще где-то договариваться. Но ситуация такая, что на фоне обнищания страны, на фоне ухудшения уровня жизни населения, мы видим, что правительство как бы не, ну, не стесняется, скажем так, себе увеличивать и премии, и бюджеты на содержание, на свое же содержание. Ну, я считаю, что это неправильно, это как бы как кощунство какое-то по отношению к населению. Таким шляхом, чи дуже швиденько президент Зеленський дойде до 8% і втратить взагалі довіру населення?
Дуже цікаве запитання. Якщо врахувати те, з якими темпами знижуються їхні рейтинги, так, не знаю, як скоро він дійде до 8%, але те, що половина рейтингу на сьогоднішній день уже проти того, яке було на початку, ми пам'ятаємо, да, після президентських виборів, що уже половина рейтингу втрачена, так, це є факт. І це зумовлено тільки навіть менше року. Так, навіть менше року. І якщо і далі вони будуть робити ті ж помилки, наступати на ті ж граблі, в тому числі і кадрові призначення, які є, відсутність фахової політики, відсутність чіткої стратегії державотворення, відсутність розуміння того, куди ми йдемо, а для них відсутність того, куди вони ведуть країну і до чого вони її призведуть, зрозуміло, що у перспективі рейтинг буде падати, і, напевно, це є основною причиною того, що сьогодні уже в парламенті ходять розмови навколо того, що на осінь нинішнього року можуть відбутися позачергові парламентські вибори. І зміна так само уряду, переформатування уряду. Тому в такий спосіб, наприклад, напевно, вони хочуть виправдати якимось чином цю всю ситуацію переформатуванням уряду, зміна прем'єр-міністра, зміна окремих міністрів. Про що на сьогоднішній день так само багато говорять уже не лише експертів, а говорять і всередині вже безпосередньо і самого Кабінету міністрів, і всередині парламенту. Тому хочеться вірити, що все-таки, враховуючи ті помилки, які були допущені, в першу чергу помилки в кадрових призначеннях, вони зроблять певні висновки і все-таки почнуть залучати фахівців до формування державних програм, державних стратегій і до розробки законопроєктів. І друге, теж не менш важливе питання, що цей законодавчий спам, який зараз вони запровадили, який назвали турборежимом, що він все-таки припиниться. Тому що питання стоїть на сьогодні для України не про кількість нових законів, які будуть прийняті. Питання повинно стояти про їх якість. Нам потрібні якісні зміни в соціальній сфері, в економічній сфері, в сфері охорони здоров'я, в оборони нашої країни, територіальної цілісності і так далі, зовнішніх економічних відносин, чого, на превеликий жаль, ми сьогодні не спостерігаємо. Тому що по всіх цих ланках, які я щойно озвучила, ми бачимо провальну політику нинішньої влади, на превеликий жаль. Так, дійсно, на жаль, хотілося б в кабінетах і уряду бачити не фахівців самокату, а все ж таки фахових фахівців, які виведуть країну з кризи. У нас є дзвінок від глядача, давайте послухаємо його. Вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго. От мені цікаво, де президент бере гроші на ці поїздки, такі було 20 мільйонів, стало 60. Дуже легко відповім. З наших з вами кишень. І підожіть, я ще не кінчив. І яка вигода від нам, простим українцям, від його поїздок? Який толк? Що він хоч одну корисну якусь подію нам, скоріше він приніс? Да? Гроші наші, що він тратить. А пользу від цього ми не бачимо ніякої, абсолютно. Дякуємо, дякуємо, зрозуміли. Ну, дійсно, там, коли є поїздки там для зустрічі в нормандському форматі, і це викликає якісь певні сподівання про те, що після цього будуть якісь забезпечені стратегії миру, це дійсно оправдана якась така поїздка. А коли ми бачимо просто підвищення цін на перельот, але не зрозуміло для чого, тому що жодних якихось покращень від дій президента ми не бачимо, то у глядача певне таке питання досить логічне. Естественно, правильний вопрос, тому що я вважаю, що, розумієте, как бы от, ну, государство – это как какое-то вот предприятие, скажем так, да? И если у тебя это предприятие, если твой вот этот, ну, орган, да, не работает, скажем так, или работает в каком-то совершенно режиме выживания, то каждое действие, каждое решение, оно должно быть определяться по двум фактам, да, оно должно быть целесообразным и необходимым, и уже на это согласовывать какие-то бюджеты, какие-то расчеты. А если ты сформируешь бюджет вообще непонятно, ну, для каких целей, то есть целей нет. То, что он рассказывает, то, что он сейчас декларирует, это совершенно, ну, не соответствует тому, чего мы на самом деле ожидали. Да, к сожалению, то, так. Не те, за что мы голосовали. Це конечно. Ну, давайте еще послушаем питання от нашего глядача, который зателефонував до нас в студию. Вітаємо вас. Юрий Харьков. Доброго. Я обещал, что будет бороться с коррупцией. Ну что, он борется? Как вы думаете? У него это получается. Или стоит поменять всю власть? Выборы провести, полностью поменять власть. Это ж лучший вариант будет, правильно?
реформа буде проводитися лучше. Дякуємо, зрозуміли ваше запитання. Ну, Зеленський дуже багато чого обіцяв. Там розпочинати, що саме головні ключові питання він буде вирішувати саме на референдумах через народовладдя. І от до навіть таких от локальних питань, що будемо боротися з корупцією, але ми цього не бачимо. Чому постійно майже по кожному пункту порушення своєї обіцянки? Ну, стосовно корупції, тут, напевно, що спрацює класична відповідь, да, що те, що не можна здолати, його краще очолити. Тому складається враження, що якраз вони скористалися другим варіантом, другою частиною формули, вони просто вдало це все очолили і користуються зараз. Тому що боротьбі реально із корупцією, яку ми всі чекали, яку чекало українське суспільство, дотепер, уже от за півроку роботи уряду і 9 місяців роботи президента, ми її поки такої і не побачили. Якщо говорити про ті обіцянки, які звучали про те, що будуть боротися з корупцією і контрабандою на митниці. Знову ж таки, коли на початку були якісь гучні заяви, навіть доходило до звільнення окремих посадових осіб, то на сьогодні ми так само бачимо, що всі люди, які там працювали, вони так і працюють. Але чітким таким індикатором, лакмусовим папірцем у даному питанні є те, що надходження до бюджету від митниці, вони не зросли, вони не збільшилися. Значить, ніякої попередній боротьби... експерт навіть нам зазначив цифри, що на 30% зменшилися. Саме так. Тому це красномовно говорить про те, що реальної боротьби із корупцією у нас не відбувається. Знову ж таки, в чому там причини? Тут треба копати глибше, потрібно з'ясовувати. Пояснень може бути декілька, так? Але хотілося би все-таки вірити в те, що в когось вистачить здорового глузду, адже щороку на митниці і на офшорах Україна, бюджет України, він втрачає близько 20 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Якщо говорити те, що ми просимо Міжнародного валютного фонду транш 2 мільярди, там 3 мільярди, то порівнюючи з тим, що ми втрачаємо щороку всередині країни, так, це зовсім не співставні цифри, не співставні величини. Якщо навести лад всередині країни, ми просто можемо повністю відмовитися від позик Міжнародного валютного фонду. Тим більше потрібно тут ще враховувати, що транші того ж самого МВФ – це не просто даровані нам кошти. Це гроші, які Україна бере в позику під відсоток і які змушена потім повертати. І вони лягають великим тягарем на бюджет нашої країни, а це значить, що і на кожного українця, на кожного громадянина, на кожну людину, яка живе в цій державі. Дуже дякуємо вам за таку відповідь. Ну, а давайте перейдемо вже до наступної теми. Голова Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Олександр Ткаченко вважає ризикованим мовний закон, який ухвалив парламент минулого скликання. Зокрема, він вказав, що є питання щодо штрафів за використання мови в сфері послуг. Ткаченко анонсував підготовку до національного круглого столу з мовного питання. Мета – знайти компромісний підхід та об'єднати країну. Ну що ж, шановні глядачі, ви також долучаєтеся до цієї теми. Телефонуйте за цим номером, який ви зараз бачите у себе на екрані. Дзвінки повністю всі безкоштовні. Питання мови. Пам'ятаємо передвиборчу агітацію. Знову ж таки повертаємось, що мова – це дійсно країна Україна, вона є найбільшою в Європі. І так історично склалося, що тут дуже багато таких регіональних відмінностей вона має одного регіону від іншого. Те, що нормально сприймається активна українізація для західного регіону, наприклад, зовсім не сприймається в іншому регіоні. І зараз ось така от тема піднімається. Це для того, щоб якось відволікти нас від чогось більш глобального, що начебто ми такі, бачите, йдемо на компроміс, не треба, щоб наші рейтинги падали. Чи дійсно це вони схаменулися і вирішили не розколювати на мовному питанні надалі суспільство? Ну, скажем так, хотелось бы очень верить, что они одумались и решили опять поднять этот вопрос, который очень жизненно необходим для нашего населения, вопрос, который крайне жестко разделяет людей, всю эту вражду языковую и так далее. Мы это уже слышали, мы это проходили, мы это понимаем, что если не искать выхода, а и принимать решение, что должно быть в государстве все-таки несколько государственных языков, учитывая интерес, не то что интересы, а учитывая то, что
особливість. Ну, да, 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 да. Індивідуальність населення, понимаете? Есть государственный язык, есть такое понятие, как официальный язык. Да? Государственный – это тот, на котором, ну, скажем так, написаны главные законы, в частности, Конституция. Подання документа, да. Обігу. Конечно. Тут, официальный язык – это может быть язык там, второй, третий государственный, ну, со статусом второй, там, либо третий. Либо або как... навіть региональную мову. Региональную мову, да, на которой может вестись обучение, могут какие-то писаться региональные местные законы, может полноценно там, идти общение между людьми, и это никак не будет ущемляться. Потому что, ну, языковой вопрос, ну, сколько можно об этом говорить, уже должны были это давным-давно понять. Тем более, да, тем более мы слышали, как нынешний президент рассказывал на предвыборной агитации, что он это будет учитывать, его даже там на русском и на украинском высказывал свою, как бы, там, предвыборную речь. Но потом как-то это все опять перешло в какую-то непонятную национализацию. Но сейчас, ну, будем надеяться, что все-таки это они, как говорится, схаменулись, да. Они отвлекают нас от вопроса земли, который на самом деле, я даже не знаю, по статусу, ну, наверное, все-таки важнее и главнее, чем язык. Потому что если не будет земли, то уже и язык никому не нужен. Тут уже будут совершенно другие люди, граждане, разговаривающие совершенно на других языках. Пані Ольго, ви доповните буквально після запитання нашого глядача. Давайте послухаємо. Вітаємо вас. Алло. Так, доброго дня. Добрий вечір чи добрий день. Вечір. Вадим, хотів задати таке питання. Тут декілька таких цікавих тем у вас. Остання тема – це мова. Я розумію, що мова є політична спекуляція на даний час на Україні. Його... Мова повинна бути згідно Конституції українська, а якщо говорити, там заявлено було, що мова має бути якась територіальна, та звичай може бути територіальна, а мова повинна бути одна. Також, державна мова одна, і... ми повністю з вами так погоджуємось, документообіг один. Тобто федералізації але... ніякого не повинно бути і ніякий регіон не повинен мати якусь відповідну свою мову. Але коли стоїть питання зменшення витрат на владу, продаж землі і об'єднані громади. У нас в Україні немає об'єднаних громад. І об'єднані громади ведуть до того не зменшення витрат, а навпаки збільшення. І збільшення не лише фінансів у руках одного панка, але і землі, яка в подальшому, якщо стане об'єктом продажу, то ніхто не зможе оспорити то чи інше рішення, тому що в об'єднаних громадах кількість депутатів значно більше від населення, чим мале село. Дуже дякую. Об'єднані громади. Ми почули, зрозуміло. Дуже вам дякуємо за запитання. Ну, по-перше, розпочали дійсно з мови і перейшли до інших тем, які ми вже сьогодні обговорювали. Але хотілося б почути ваш коментар стосовно того, що чи може взагалі існувати в Україні таке розуміння, як державна мова одна єдина українська, але використання в регіонах тієї мови якоїсь зручно, і щоб за це не було жодних там штрафів, покарань. І саме зараз ініціатива Олександра Ткаченка створити навколо цього питання круглий стіл. Це все ж таки на майбутнє це гарний знак, чи це просто підняти свої політичні бали обратно? Ну, давайте будемо відвертими. Ще жоден круглий стіл жодної фундаментальної проблеми не розв'язав. Можна говорити скільки завгодно, можна заговорювати проблему скільки завгодно, так, але не круглі столи, ні конференції, ні якісь інші форуми, там, да, які проводять. Зараз тут зарадити даному питанню навряд чи зможуть. Якщо говорити про мову взагалом, то це питання, воно є політичним. І тут потрібно це так само чітко розуміти і чітко враховувати. Воно дуже гарно лягає завжди, коли починаються нові передвиборчі кампанії. Зразу порушується питання мови, тому що на цьому дуже гарно заробляють бали, заробляють рейтинги окремі політичні сили. В Україні, якщо ми говоримо про Україну, так, мова у нас державна мова, це мова українська. Тому весь документообіг, який на сьогодні вже згадували, має вестися на мові українській. Навчання у вищих навчальних закладах, освітні програми так само основні мають бути на українській мові. Але потрібно враховувати, що в Україні є національні
національні меншини, і вони паралельно з вивченням української мови мають право так само вивчати і свої мови, тому що для них це не лише якби засіб комунікації, засіб спілкування. Через мову вони зберігають свою культуру, свою історію. Україна є багатонаціональною державою. У нас представлено дуже багато різних народностей. І право спілкуватися їм в сім'ї, в родині, в побуті на їхній мові, цього ніхто не може заборонити. Але на державній службі, в закладах, які є лікарні, школи, дитячі садочки, університети, тут зрозуміло, що тут потрібно переходити і пропонувати послуги, послуги на мові українській. А якщо водій в маршрутці, наприклад, використовує російську мову, чи має право тоді при таких от положенні речей, чи пасажир може якісь претензії пред'явити водієві? Я думаю, що тут просто питання відносин між самими людьми. Якщо переважна більшість пасажирів у маршрутці робить зауваження і просить водія переходити на українську мову, спілкуватися українською, то зрозуміло, що він має виконати це прохання. Ну і загалом, так як ми живемо в Україні, то, звичайно, хотілося б чути більше української мови, ми повинні до цього прагнути, ми повинні до цього йти. Але тому що так само це наша ідентичність. Це так само наша культура. Немає мови, немає країни. Немає мови, немає народу. Тому ми повинні розуміти, якщо ми хочемо чітко позиціонуватися якось у цьому світі, ми повинні чітко окреслити, що ми є народ України, мова – це є одним із таких механізмів якраз позиціонування нас і виокремлення серед інших народностей. Тому, звичайно, усією душею так, я за те, щоб у нас в усіх куточках України, у всіх офісах, у всіх структурах і державних, і недержавних лунала українська мова. Супер. Ну, гарне таке побажання – підтримую повністю. Єдине, що не підтримую ті методи, які ми зараз використовує наша влада, тому що така агресивна, насильницька намагання, щоб вся країна розмовляла однією мовою, воно навпаки викликає негативне відношення до мови. Давайте послухаємо наступну нашу тему. Кабінет міністрів вніс зміни до порядку надання спеціальних дозволів на користування надрами і таким чином спростив доступ до надр. Відтепер, зокрема, не потрібно узгодження спецпідрозділів із обласного або міської ради. Окремі експерти висловлюють думку, що нова урядова ініціатива є один із етапів підготовки до земельної реформи. Адже за статтею 13 Конституції України земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси є об'єктами права власності українського народу. Ваш такі профільне питання, дійсно, ми бачимо, ви хочете щось додати, так? Ні, в порядку очевидно. Чи дійсно може бути така ініціатива від уряду, це якимось таким підготовкою підґрунтя для того, щоб наступним кроком вже було відкриття саме ринку? Тут потрібно врахувати кілька речей. Перше, законопроект про обіг земель, яким планується відкрити ринок земель, насправді подається і протягується не один. Протягується кілька законопроєктів, так? Єдине, що вони йдуть розрізнені, і це дуже важко було би відслідкувати отзовні. Але разом із законопроєктом 2178-10, який, власне, відкриває, хочуть, яким, власне, хочуть відкрити ринковий обіг земель, йдуть ще законопроєкти 2194 і 2195. І одним із цих законопроєктів пропонується те, що разом із земельною ділянкою буде продаватися не лише право користування землями для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Там набагато більше. Там передбачається те, що власник земельної ділянки, який придбав цю землю, він набуває абсолютного права не лише на верхній родючий шар ґрунту і використовувати для сільськогосподарських потреб, а і все, що знаходиться в надрах, під цією земельною ділянкою. Це і є наші надра, це є корисні копалини, це є всі ті ресурси. Тому, звичайно, якщо враховувати, що згідно Конституції це все належить не приватному, не приватній особі, що це все належить дійсно народу України, тому тут потрібно підходити до того виважено. Тому що
Спростити доступ, звичайно, можна. Спростити в якому плані? Для того, щоб пом'якшити корупційні механізми, тому що у нас дуже багато зараз для того, щоб отримати дозвіл, це також є одним із джерел корупції. Але тут потрібно чітко і розуміти те, що в такому випадку надра у нас не надаються у власність. Надра у нас можна лише взяти в користування на певний період. І той, хто отримує ці надра в користування, він зобов'язаний сплачувати ренту до державного бюджету. Тепер давайте подивимося на розмір цієї ренти. Він є мінімальний, він є мізерним. До бюджету надходять зовсім невеликі кошти, тому що, знову ж таки, ці надра сконцентровані в руках обмеженого кола осіб, які зовсім не зацікавлені сплачувати певні платежі, сплачувати ренту, наповнювати бюджети. Мінімалізувати свої розходи і збільшити свої доходи. Зрозуміло. Давайте послухаємо якраз запитання від нашого глядача. Слухаємо вас. Алло? Алло? Так, шановний глядач, ми вас чуємо. Доброго вечора вам. Добрий. Я хотів вам сказати насчет надрів, нафтових і газових. Так, як іде зараз реформа по надрах. Укрнафта і Нафтогаз користуються нашими надрами народу по Конституції. А ми так платимо дуже дорого за газ, або за нафту, або за бензин, за все. Дякую. Такі спеціалісти були, як пан Палиця, розвалив цю всю нафту на Двинярщині. Як далі? Як ми можемо сказати? Як це має бути? Ми зрозуміли. Дуже дякуємо. Ну, таке коротеньке відповідь, так, якщо можна, бо в нас одна хвилинка до завершення. Ну, я хотів тільки додати, що закон о розробці полезних ископаемых – це як слідство первоначального закона о продаже земли. Потому что на самом деле с тем расчетом, что на эти земли там так положили глаз транснациональные компании и иностранные организации любые, то им на самом деле нужны в первую очередь полезные ископаемые, которыми Украина очень богата. Ну що, а я дякую нашим гостям. І зі мною сьогодні в студії були громадський діяч Ольга Ходаковська. Дуже вам дякую. Та Дмитро Тодоров. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube і шукайте телеканал КРТ у Телеграму. Попереду ще дуже багато цікавого.